нас значно менше часу, чим 2-3 місяці. Ми мусимо визначитися, я вважаю, в найближчі 2 тижні, як ми доукомплектовуємо уряд. Більше того, наша перша пропозиція, вона досить актуальна і зараз. Це ми маємо допрацювати нашу коаліційну угоду шляхом напрацювання додатку, де ми мусимо визначити конкретні цілі на 2016 рік, конкретні терміни, дедлайни і конкретних виконавців, як серед членів Кабінету міністрів, так і серед членів Верховної Ради, конкретних комітетів і до кожного народного депутата. Це перше. Друге, ми маємо ухвалити такий кодекс доброчесності державного службовця і політика. Ну і третє, це не тільки прем'єр, я вважаю, повинен запропонувати наступний формат Кабінету міністрів, але і фракції коаліції, правильно, в тому числі за участю президента. У нас є ряд вакансій дуже важливих міністерств, міністр екології, віце-прем'єри. Тому це спільна дійсно наша відповідальність і відповідальність всієї коаліції.